Чого? Ти Ні. без психолог, ви маєте бути спокійним таким взагалі, що вас нічого не виб'є. Так, щоб геть мандраж, то ні. Але Так. знаєте, так, що як розмова піде, от мене там. Нормально. Вже. Нормально піде. Нас вже знімають. Пішла розмова. Бачите, зразу розмова пішла. Ну то що? Добрий вечір. Сьогодні четвер. Це Вагабунда, тут Йод. І в нас черговий прекрасний гість, з яким я впевнений, що буде цікава розмова. І сьогодні ми розмовляємо з Надією Ковтяк, яка є психологом соціальним, психотерапевткою, я не годен з цими фемінітивами, кандидаткою психологічних наук, доценткою кафедри соціальної психології Прикарпатського університету, а до того всього ще депутатка Івано-Франківської міської ради. Ну і Надія, як соціальний психологиня, мабуть, знаєш таке щастя. Добрий вечір, Надія. Доброго вечора, глядачам, вам, пане Олезе. Таке зразу складне питання, я б сказала, знаєте, тому що чи то так можна одразу коротко і лаконічно сказати, що таке щастя? От ми давайте спробуємо зараз якось вияснити, що таке щастя. От зразу щастя почнемо. От он щороку робить всесвітню доповідь про щастя таку, ви знаєте, да? І Україна завжди десь на дні. Цього року Україна на 69-му місці з 95 країн. І перенаймні Бангладеш, Лаос, здавалося б, середня Азія, це. Яка це Азія, Лаос, це ближня, що на географію біда. Ну, неважливо, країни, які бідують так само, як ми, мабуть, ну, ми так вважаємо, для нас третій світ. Чого ми нещасливі? Живемо в центрі Європи, здавалося б, велика країна, багата країна. Ну, я можу так своєю думкою поділитися, тому що дослідження проводяться, але так, щоб вони ґрунтовно вже нам давали відповіді на ці питання, ну то думаю, що то все попереду. А так, от ми навіть студентами задумувалися, бо у нас є такі доволі, знаєте, вже з вищою освітою, з певним статусом попереднім, а от хочуть ще здобути освіту психології додатково. І ми вже так думали, ну чому, що нам не вистачає, щоб бути більш щасливими? Бо справді, ну так, якісь економічні показники ВВП, там соціальне забезпечення, це все впливає, але не настільки, бо є країни. Ті самі, та навіть Індію ми згадаємо, та будь-яку ми зараз можемо пригадати, яка має просто інше якесь культуральне, може, коріння, може, спосіб мислення, і можуть рівень щастя, цей суб'єктивний показник, як я себе почуваю, як громадянка цієї держави, так, почуватися більш впевнено в завтрашньому дні і сьогодні тішитися тому, що я маю. От, і я так, знаєте, коли ми спілкувалися зі студентами на цю тему, то так навіть, знаєте, навіть не пари, я б сказала, що це такі були як семінари, конференції у нас, то ми дійшли так висновку, що, напевно, є, знаєте, після радянського часу дуже багато того популізму і культура гедонізму, такий пошук швидкого задоволення вже і тепер, і оця культура споживання, вона так наче захоплює нас, і ми ще не вміємо самі собі сказати «стоп» і подивитися більш далекоглядно. Або ж повернутися до якихось цих моментів, що я зараз маю, насолоджувати цим моментом, який в мене є, і тими можливостями, які в мене зараз, ресурсами, які в мене зараз є. То може там. Ну, а дивіться, ви кажете, культура гедонізму, тому що от ми раніше там жили при Совєтському Союзі, нам не ставало, зараз ми дорвалися до цього, типу нам. От ми хочемо нахапатися, нам цього не стає, тому ми відчуваємо себе нещасливі, тому що нема стільки грошей, що в себе. Ну, але, є ж таки, навіть відомо, вуса Україна плаче, пісні наші всі починаються з «Ой» і так далі. І це не залежить від Радянського Союзу чи нічого, що в нас якось це в культурі. Хоча, з другого боку, так подивитися навколо, то наш народ вміє і любить набуватися. От я собі зараз подумав, от як ви думаєте, це, от зараз точно що на ходу подумав. Ну, якщо Індія, де мільярд чи скільки там людей, і бідують набагато більше кількість людей, які бідують реально, ті ж самі, от, скажімо, країни Ближньої Азії, от так, той же самий Лаос, що я казав, і вони щасливі, щасливіше, чим ми. Може, це пов'язано з тим, що з релігійними якимись речами, може, в християнстві ця справа, біда закладена, що ми такі нещасливі. Ну, я не беруся так судити вже так глибоко, ну, щодо зараз релігійних. Я цю секунду подумаю. Але знаєте, якщо зараз оцінити, наприклад, ті
психотерапевтичні втручання, які пропонує нам доказова медицина, психотерапія, то вони базуються багато в чому на поняттях, які йдуть з буддизму. І медитація в тому числі, майндфулнес. Тобто щось, ну, знаєте, тут зараз багато, ми маємо багато можливостей, але що ми оберемо з того? Та, от той майндфулнес – це так ніби усвідомлення теперішнього моменту, відчуттів. Хочеш бути щасливим будь-ним? Так, тут наче як треба докласти зусилля для того, щоб побачити своє щастя, відчути його в цей момент. Ну і це ж, я кажу, це буддизм, бачите? У християнстві якось на страждання це побудовано, чи що, я не знаю. Але в християнстві теж є от оця вдячність, яку ми можемо звідти брати, розумієте, і теж свідомо використовувати в своєму житті. Є вміння цінувати, ну, як ближнього, так і себе. І поняття любові ж є. І любові, бо це світло, любов, звичайно. Так, власне, тобто, знаєте, на чому ми робимо акценти? Я впевнена, що тут ми можемо брати будь-яку філософію життя, але потім дивитися, від чого йде то страждання. Власне, то ми і робимо на психотерапії. Ми дивимося, звідки людина має оці муки, страждання, чому ті самі депресії чи тривоги виростають, бо вони точно мають зв'язок ниточку з способом мислення людини, з її думками. От пандемія, на вашу думку, як вона вплинула на психологічний стан українців? Що ми втратили, чи ми щось набули, якісь уроки от ми отримуємо зараз, от ви спостерігаєте за цей срок, уже рік більше року, допустимо, якусь динаміку якусь, що ми з цього приводу би сказали? Ну так, рік – це вже такий термін, що можна вже щось можна, так спостерігати. Так. Дивіться, що знаю я? Те, що бачила з публікацій українських, то на сьогоднішній день МОЗ, психіатрія каже, що істотних змін у психічному здоров'ї ще таких не помітили. Так. Інший факт, те, що знаю, британці досліджують і кажуть, що є зростання тривожних розладів, є розлади ті, які були, але вони наче як поглиблюється, і там хтось був, знаєте, з окремими тільки ознаками до пандемії, а оскільки пандемія забрала велику частину ресурсів, там з ким поспілкуватись, куди піти, та навіть де гроші заробити, ну тобто ці всі такі буденні наші справи. Так. І це заглиблює проблему. А не всі вміють, знаєте, добре справлятися з проблемами. Навички, як справлятися з проблемами, немає. Ну і воно тягне, відповідно, за собою зразу погіршення психічного здоров'я, в тому числі розлади. Ну, от, власне, ця тривожність, це то, що в Радянському Союзі казали, певні в завтрашньому дні, тобто відсутній горизонт подій нульовий. Ти не знаєш, що буде завтра, що буде з тобою, з твоєю родиною. Не знаю, куди ця пандемія піде, чи з нею нам жити вічно, чи завтра буде четверта хвиля, яка буде ще більше забратися. Це ж все тримає в напрузі. У вас клієнтів побільшало в зв'язку з цим? Ви знаєте, я, може, вас здивую, але насправді клієнти рідко говорять про те, що на них вплинула пандемія. Ну, я розумію, але більше з якимось жалоби прийшли клієнти, що їм щось не то. Але вони приходять і кажуть, ну, щось сама не знаю чому, так все важко, депресія, знаєте. От щоб сказали, що це тільки так, як почалася пандемія, як почався коронавірус, ну, нема. Але є загострення попередніх тих розладів. То, що було вже якісь рани, так, то воно поглибило. Так, ну, знаєте, навіть от, ну, те, що з мого досвіду, може там фахівці інші, які будуть слухати, може в них інший досвід, але ті самі залежності збільшується кількість. Які залежності ви маєте на увазі? То і алкозалежність, нарко, ігрова залежність. Ігрова. Так. Сексуальні теж попадають сюди? До мене ніку, не попадалися, таким, так, да. Тому тільки до мене не приходять. Так. Але чую від колег, що теж це є. Тривожні розлади, вони взагалі такі дуже характерні. Багато людей в нас взагалі було, як на мене, багато людей ще до пандемії з соціальною тривогою і там, так називаємо, генералізований тривожний розлад. Не хочу багато. Що таке генералізований тривожний розлад? Якщо коротко, це, власне, знаєте, так, тривога про майбутнє і нетерпимість до невизначеності, так, якщо от то десь. Ну, там, є люди більш тривожні і менш тривожні, мається на увазі. Так. Ну, і, власне, знаєте, що таке психотерапія? Це ми вчимо людей, це теж навчання. Mm-hmm. Навчання, як давати собі раду, як самому собі допомогти. От. І, ну, це, напевно, от в цих
питаннях, там ще трохи тривога за здоров'я теж зростає. Ну, да. Ну, є причини об'єктивні. За здоров'я, за близьких. Так. За своє і за близьких, так, звичайно, так. Але це теж, знаєте, дуже така істотна штука, тому що дуже дорого обходиться. Людина, знаєте, вона може там від кожного чиху бігати, перевірятися, здавати аналізи, ходити на консультацію до лікарів. Ну, це все дороговартісно, як в часі, так і в коштах. І тому це теж воно тягне за собою, а тут лікарі кажуть, або там... І самі панічні. Ну, вибачайте, що вам багато таких термінів говорю, може, ні, ну, вже забагато. Ні, це більш-менш зрозуміло, що не зрозуміло, я буду уточнювати. Добре, добре. Там панічні атаки, наприклад, так, на фоні того тривожного постійного стану, так, і приїжджає швидка, і вона каже, з вами все добре, так, а людина себе погано почуває. То, власне, десь з такими проблемами звертаються. Воно і раніше було, до пандемії також, але зараз, певно, більш загострено. Знаєте, я от, до речі, я знаю по собі, що я дуже не люблю невідомість, не терплю. Я досить тривожна людина, мушу признатися. Я це можу просто не показувати, але я всередині переживаю. Я дуже люблю, коли, допустимо, я не маю когось попереду, щоб я щось міг. Коли переду мною якась невідомість, коли я не можу володіти ситуацією, скажімо. Мене це тривожить, звичайно, так. Але я ніколи, я буквально десь рік тому, два тому, я почув про панічну атаку. Ну, я думаю, що таке панічна атака, як це? А мені розказує людина, яка має, каже, це не дає дихати, це реально фізичні прояви, чи фізичні, я не знаю. Я ніколи цього такого не переживав. Це з чим пов'язано? Це пов'язано з психологією, чи це пов'язано вже таки з фізіологією, ці панічні атаки? Дивіться, з просто одиничною панічною атакою, то психотерапевт вже там не дуже працює, знаєте. Чи як вона виглядає, ця панічна атака? Ну, викид адреналіну, норадреналіну, багато гормонів, ага, стресу в крові, і це, відповідно, виражається там, серцебиття, там, прискорені пульси, потім пітніння, таке неможливість сидіти на місці, хоча ага, вона може по-різному, там є ще ознаки, які можуть додатково бути. Але ага, це те, що найбільше так найчастіше, напевно, скаржиться. Це задишка така може бути, що важко. Буває, що так, дихати, так, так, да. Угу. Бо, ну. Так, але до психотерапевта приходять, коли вже є великий страх, що панічна атака знову повториться. Очікування панічної атаки так, самої. Так, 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 так. Ну, знову ж таки, я буду говорити в тому числі, як психотерапевтом. Буду тому говорити. Це рідкий момент, коли я буду говорити про себе. В мене природа така, що, допустимо, в гострих моментах я абсолютно спокійний, mm-hmm, я проходжу ці гострі моменти, а потім пост мене може накрити адреналін, скажімо. Mm-hmm. Потім мене може перетрясти. Ну, це ж, мабуть, краще, чи як? Це ну, я так розумію, що вам допомагає це в соціальних ситуаціях керувати собою. Абсолютно, і так, не мати тих провалів соціальних. Абсолютно, так? Тому що я знаю, що я, крім мене ніхто не вирулює, якщо я сам не вирулю. Ага. Це дуже навіть я знаю, в мене це зашито просто-напросто. І я чітко знаю, що буває в мене, коли гострі моменти, я тоді в них зосереджуюся. Ага. Потім, коли він пройшов, скажімо, я можу, потім не можу перетрясти, скажімо. Ага. Ну, ті гормони, напевно, на мобілізацію різних це можливостей. Це то, що я тупий такий, чи що? Та чого тупий? Так? Ну, я не знаю, так торможу на реакцію, розумієте? Я би сказала, що навпаки, воно вам так от допомагає. Мені допомагає, так. Допомагає, то ви можете повчити інших, як от бути стресостійким таким, як реагувати адекватно на ситуацію. Ну, але то ж ніхто з нас не є таким, знаєте, всесильним, і що іноді наздоганяє хвиля якоїсь тривоги. Ну, то залежно, як ви від того почуваєтеся. Якщо ви після того там декілька днів вже не можете вийти на роботу, то певно, то проблема. А якщо ви ні, там... Ні, ну такого, це треба дійсно, щоб не знаю, що це. Так. Більше чоловіків чи жінок піддаються панічним атакам? Немає статистики. Немає такої статистики. Немає статистики. Частіше на психотерапію просто жінки звертаються. Жінки більш... Довіряють. Знаєте, навіть не знаю, чи це довіряють, але я пам'ятаю, у мене такі були клієнтки, які молоді дівчата, які казали, ну я ж дівчинка, ну я ж маю до психолога ходити. Розумієте? Тобто це як вже якась така навіть модна тенденція, так ну, думаю. Ну, вона стала модною, в нас же нікого не було взагалі, психоаналітика, скажімо, це взагалі не в нашій природі, почнемо з цього, що, ну дивіться, а
каже, що чеботар завжди лишається без чобіт. Ви самі справляєтеся з своїми, скажімо, проблемами, знаючи всю природу цього, ви психолог, ви психоаналітик. А коли вас криє, вам це допомагає чи ні? Один нюанс. Я не психоаналітик, я когнітивно-поведінковий терапевт. Окей. Якщо то має значення, то я ну, там. Це різниця, да, перепрошую. Да, це має значення. Да. Ну, але ви з своїми справляєтеся, чи вам треба другий когнітивний цей? Ну, як вам сказати, я регулярно відвідую різні там наші професійні зібрання. Угу. І ми можемо обговорювати. Іде ви один одного, типу? Ну, ми, так знаєте, можемо прицільно, можемо так завуальовано, по-різному то буває, так? Але я просто хочу сказати, що тут, напевно, теж такий міф, що психологи не мають проблем і що вони вміють з усім одразу справлятися. Бо ми ж не роботи, правда, і не комп'ютери, хоча з ними теж бувають проблеми. Тому ну, це нормально десь бути і щасливим, і нещасливим, і сумним, і мати жива поразки. Людина, та. І десь не всім бути задоволеним і хотіти через те рости і десь досягати. Нових, мабуть, це якісь певні кататонії вже, коли ти просто такий ходиш і все, тебе нічого не торкає, мабуть. Ну, а ну, так виходить, от, я з вами згоден, що я, допустим, можу багато кого заспокоїти, але мало хто може заспокоїти мене, я в тому числі сам себе, допустим. Ага. Це треба, мабуть, повну цього людині довіряти, бо що? Тобто, скажімо, мої техніки заспокоєння комусь, я знаю точно, що допомагають. Ну, на мене вони не сильно діють само до себе. Тобто, я можу з собою поговорити, скажімо так, ну, але я, скоріше, когось можу заспокоїти, чим мене. Я не знаю, чи... А ви хочете, щоб вам допомагали? Ні. Ні. Ви знаєте, ні. Не, от якось... Ну, природа така, що в мене немає такого, щоб я до когось звертався, словом, поможи, знаєте. Ну, тому так. Може, тому, і слава, може, і слава Богу, не знаю. Тобто, ну, перше, знаєте, я скажу, що це пацанська штука. Тобто, ну, я не можу собі дозволити когось попросити. Бачите, чого жінки частіше ходять на терапію? Це, мабуть, неправильно, але я не можу. Ну, мабуть, частіше так. Чи всім потрібно психологом, чи є таким, кому не потрібно? Ви зустрічали таких? Дуже стабільних таких, от, безстресових. Я не намагаюся оцінювати людей, з якими я просто спілкуюся, чи їм потрібна допомога, чи ні. Мені здається, що в мене немає такої профдеформації. Ага. От, я схильна думати, що я тільки тоді працюю, коли, до вас звертають. коли мене про це просять і коли є відповідні умови, та? Коли я теж визначаю певні межі, коли я можу працювати. А все решта я не намагаюся зрозуміти, чим це викликано. Тобто людина сама газда собі, знаєте, і тут... Поки ця людина справляється, то значить добре їй. Якщо вона буде не справлятися, вона буде шукати підтримки. Чи в психолога, чи в когось іншого. І ми бачимо, в принципі, знаєте, багато психологічних проблем людина може самостійно вирішити. Навіть якщо ми беремо там за статистикою ПТСР, він може, те, що на сьогоднішній день ми багато про то говоримо, і говоримо, знаємо всі, що наскільки складний є розлад, і довготривалий в часі, пролонгований. Такий. З одного бачимо, що люди можуть з цим, якщо є відповідні ресурси, вони можуть і самі справлятися без психолога, без психотерапевта. Але ж агресія, не кажу, не агресія, а депресія – це ж хвороба, це буквально хвороба. Ну що значить агресія? Ти не напрягаєшся, ти заспокоїшся, не буде, ти, кажу, що агресія, не слово причепилося. Депресія, яка депресія? Що ти? Зберися і все. А це ж буквально хвороба, яку треба лікувати навіть медикаментозно. Це ж правда, так? Так, так, абсолютно. Тобто з депресією неможливо справитися своїми силами, в принципі. Ну чому? Я б так, напевно, не сказала однозначно. Тому що є література по самодопомозі, є люди навіть поруч, які вже проходили психотерапію і вже можуть давати якусь підтримку. Так категорично я б не казала, що ні, якщо в тебе депресія, то ти точно звідти сам не вийдеш. Буває, обставини міняються, буває так, що людина справді має якісь такі гарні дружні ресурси або займається багато самосвітою, і якщо це легка форма, то це, в принципі, можливо.
просто якою ціною, чи це варто, знаєте? Іноді, якщо занадто багато воно в часі, в зусиллях, людина, знаєте, від психічних розладів вона інвалідизується. Вигорає, да, так. Вона не може ходити на роботу, не може бути доброю мамою, татом, дбати про якийсь добробут сімейний. Та? Ну, от через це, чи то вартує стільки часу докладати на самолікування, якщо можна це швидше пройти у терапії? А депресія залежить від психологічної стійкості людини, від капризності людини, не знаю ще від чого, чи ні? Чи це зв'язано з біохімічними якимись речами, я не знаю. Ну, дивіться, в тому напрямку, в якому я працюю, ми виходимо перше з думок. Там думки, емоції або переживання наші і поведінка, вони є взаємопов'язані. Та? І ми шукаємо певний спосіб мислення, типові думки, які спричиняють подальші зміни фізіологічні, в тому числі, бо емоція – це теж є фізіологія, та? І це призводить до зміни поведінки. І, відповідно, ми теж вже бачимо, впізнаємо те, що людина каже, як вона ставиться до себе, до своїх близьких, до людей довкола, до свого майбутнього, по тому ми вже бачимо, що тут є депресивні думки. І навіть якщо це не призвело до такого, що там може бути чи втрата ваги, чи набір ваги, чи може, там буквально безсоння, та, там, безсоння все, тривало. Та. Навіть якщо до цього ще не довело, то все ж таки втручання потрібні саме до способу мислення людини. А безсоння – це завжди депресивні прояви чи ні? Ні, там багато це є. Не є безсоння, це не обов'язково ознака депресивних проявів. Ні, то може скоріше би медики вам на те відповіли, але ні, я би так не звужувала це тільки до депресії, до ознак депресії. Ви переживали депресивні стани? Якщо ми говоримо таку класичну депресію, то певно ні, таку, знаєте, щоб це з усіма ознаками, з тим, що потрібно лікування. Але я теж, як людина, я схильна тривожитися, я схильна, наприклад, переживати перед камерою. Та, коли я йду в нову аудиторію, то я теж можу мати хвилювання, на що я маю орієнтуватися, що буде цікаво людям, про що їм варто говорити. Тобто це, знаєте, в мене є також оці, мабуть, можна порівнювати, якщо себе з кимось, то може в мене буде більше цих тривожних ознак. Але так, щоб я сказала, що в мене якийсь такий розлад, ну, принаймні, не діагностований. Принаймні, ви так не вважаєте, так не відчуваєте. Ніхто мені про це не натякав. А ви свідомі в той момент, допустимо, якогось цього хвилювання, що, от, знову ж таки, як спеціаліст, як науковець, що це мій стан, я розумію, що я хвилююся, все, але це мій стан пов'язаний з тим-то і з тим. Тобто всередині все-таки там далеко тверезий розум це оцінює з боку і дає якось заспокоїтися вам чи ні? Та більше того, я просто розумію, що не просто там щось зі мною відбувається в цей момент, так? І що в мене серце калатає, там, що я можу зараз не керувати своєю вимовою добре, тому що мені буде бракувати повітря. Та? Я ж десь теж вже маю такі техніки для себе, які мені ефективні, як мені себе врівноважити. То тут вже, звичайно, професія пішла на користь. Назовіть 3 або 5 кроків, от лайфхаків, допустимо, які можуть допомогти, такі, от ваших особистих. От ви сіли, ви трошечки хвилювалися, коли прийшли сюди, сіли, так. От, наприклад, як ви собі всередині налаштовували? Як от... Ну, для мене було, ну це для мене. Це ж не означає, що для всіх воно. Це ваші лайфхаки, так. Для мене це було бути присутньою тут. От ви, я бачила ваші попередні відео, та, і я знаю, що цікавий співрозмовник. І мене просто ця цікавість, я знала, що вона мене переможе, тому що вона захопить, і десь тривога відійде на другий план, тому що просто, ну, шкода не скористатись такою нагодою, знаєте, з цікавою людиною та й не порозмовляти. Тобто перше це я поверталася до моменту тут і тепер, а всі наслідки я в майбутньому все одно не можу прорахувати. Та? Угу. Як воно піде, про що там, чи я все згадаю, що я хотіла сказати, чи ні, чи питання вас мені сподобається. Вас попустило трошечки, ви почали з вами говорити? Так, потім звичайно, ну, так мені здається, що все добре йде. Я абсолютно бачу це, ну, трішки, ну. Потім дихання, звичайно. Дихання теж намагатися вже перш, ну, так, свідомо треба. От це лайфхак, да. Тобто треба дихання стабілізувати, це допомагає, так? Потім можна щось з м'язами спробувати зробити, якщо не... З чим? М'язами. Якщо не допомагає з диханням, то можна напружити
м'язи. І розслабити. О, це теж корисний лайфхак. Так. Воно теж може так, знаєте, бо наше тіло і психіка дуже тісно між собою пов'язані. І якщо ми розслабляємо тіло, то розслабляється також наша мозок, свідомість також. Ну, бачите, ви кажете тільки персонально. Це стосується всіх, до речі, це дуже корисно. Це. Бачите, вам більше повезло. Ви хоча б дивилися, бачили мене на екрані і якось обіцяю. А я вас бачив тільки на фото і читаю, коли готуюся до інтерв'ю, то вивчав про вас. Вживу не бачу. Але я побачив вас вживу, я теж зразу заспокоївся. Хоча я, чесно кажучи, не сильно переживав. Знову ж таки, через свою тупість. Завтра будете переживати. В цьому випадку точно ні. Я спокійно зараз себе з вами відчуваю, в мене немає ніякого цей. Дивіться, оцей прес постійний, оце, якому ми зараз перебуваємо, в зв'язку з пандемією, в зв'язку з політичною ситуацією, в зв'язку з виходом з зими, це все на купу, це весь стрес, так? І людина ж, вона ж така, що вона от прес, а потім вона відморожується, просто вона привикає до цього. Але це значить, що вона всередині, це ж набухає всередині. Всередині це все збирається, і це рано чи пізно може якимось вибухом, мабуть, кінчитися, я не знаю чим. Там аж до суїцидів, там до нервових зривів, це ж все ж реально це. Наскільки ми, от, на вашу думку, травмована нація в порівнянні з іншими націями, скажімо? Війна зараз, це все так. Ну є над чим. І от це, знаєте, то ж не перше десятиліття, правильно, триває. Так. І передається від покоління до покоління через виховання. Так. І те, що ви казали, це страждання, плакання і в піснях, і в історіях, то це ж, звичайно, ми то все знаємо. В школах діти вивчають історію України, українську літературу і кажуть, як все сумно. Знаєте, чи ми хочемо так. Так що мені зараз згадується, зараз ми порівнюємо іноді, що думають українці в нас в Україні і українці в Америці, які вже там добрячу частину свого життя прожили. І десь, знаєте, пробуємо зрозуміти, що куди далі рухатися. І чи ми однакові, чи ми в чомусь відрізняємось вже, знаєте. А ви не зіштовхувалися з українцями звідти? Зіштовхуюся. І що, як вже от тривало. Є різниця? Ну, от дивіться. Саме психологічно. Може, ви бачили, ми зараз у цей клуб говоримо про демократію, такий онлайн зробили. І, власне, там відбувається таке найбільше, знаєте, переворот в мозгах, що відбувається. Та? І ми говорили перший раз про геноциди. І так зійшлося потім у нас до Голодомору. І теж ті українці, які в Штатах оцим займаються, там, то вони більше звертають увагу на те, що це є просто культурний факт, який вже відбувся. І він, нам важливо про нього пам'ятати, в тому числі, коли ми спілкуємося з іншими етнічними групами. І вони там знайомці, там працюють із поляками, з грузинами, з якимись, до чого я веду? До того, що наші кажуть, ну може досить уже плакати, ну може давайте... Може уже давайте не будемо про голодомор і про геноциди, бо вже ж так. А ці кажуть, ну ви розумієте, дайте нам щось таке ж саме яскраве, бо поки ми не маємо, то ми мусимо і про це говорити, бо ми мусимо ходити по різних культурних заходах і теж презентувати Україну. Тобто, а ходять по кругу. Тут мусять ходити, ходять по кругу насправді. Так, і десь, знаєте, ті теми теж вони думають, як же ж це подати, що це не просто була травма, а що є зростання на тій травмі, знаєте, бо психологи на тому звертають увагу, що травма в душі, тобто чи людини, чи держави, ми говоримо, вона, ну це так, потребує теж лікування. Та? І... Це якісь маніпулятивні речі чи ні, насправді? Зараз я попробую ще якось інакше. І це може бути от оцей просто такий шрам, так? А може бути далі болюча, кровава та рана. Так? І, тобто, якщо надати ту допомогу і допомогти людині перерости, то вона може навіть перегнати тих в своєму розвитку тих людей, які не пережили травму.
І це є, ну, дуже багато справді таких в індивідуальній практиці терапевтичній я цього бачу, так? І як ми подаємо ті теми травматичні в нашій історії, чи ми бачимо, як воно на сьогоднішній день до чого це призвело? Наприклад, що ми любимо там волю, там якісь демократичні прояви, чи це до чого це призвело, яких наслідків ми від того отримали? Не просто страждання, як ціль, а що це якась глибина від того пішла? Ну, це все є ж термін такий прийняття. Угу. Це ж стосується в тому числі, мабуть, і цього, що треба прийняти і йти далі. Ну, це ж певний якийсь, ну, мені здається, що це певний якийсь гальма. І це, знаєте, як ніби ми змогли, тобто ми, якщо ми таке подолали, то ми можемо багато чого подолати. Ну так, так, звичайно, так. От, знаєте, от це як привід пишатися може бути, ну як це може не банально звучить. Ну, не знаю, як запишання, але то, що якщо, допустимо, змогли і прийняли, то це додає силу насправді, дійсно. Це я за мене згоден. От, психоаналітика все-таки, як на мене, ми починали про це говорити, досить чужа для менталітету українця. Ви з цим згідні? Ви до психоаналітики? Психотерапевт. Я не до психоаналітики. Ні, я про психоаналітику, так, питаю вас. Я вже забула, що ви сказали, що психолог, я вже не плутаю. Але... Добре. Ну. Чи вона нам близька? Ви підете до психоаналітика? Я просто... Розділитися перед ним повністю? Я піду до просто іншого фахівця, напевно, тому що я вже багато чого читала. Психоаналіз – класна штука в багатьох питаннях, які стосуються особистісного розвитку, особистісних розладів, які пов'язані з дитинством. Якщо я знаю, що я приймаю своє дитинство, якщо в мене там все добре, я не відчуваю таких зараз потреб в особистісному розвитку, які могли би бути пов'язані з якимись моїми переконаннями, які пішли з тих сімейних стосунків, то я буду собі шукати щось інше. Наприклад, якщо я захочу піти попрацювати з собою, то я знайду зараз або коуча, або піду там попрацювати над якимись своїми вміннями, можливостями щодо професії, от якісь такі речі. До психоаналітика ви підете чи ні? А до психоаналітика я не бачу просто потреби. Якщо в мене буде потреба, то я піду. Але тут зараз, крім психоаналізу, стільки є різних напрямків, що можна просто вибирати, розумієте? Ну, ми ж і досить... мені є трохи ближчі інші такі напрямки, я би собі вибрала щось. Ми ж така, от через це, ми ж досить така сором'язлива нація. Ми ж... Не на все зможе відповісти, скажімо, психоаналітику, так? Угу. От, угу. Це як сповідь в церкві. Ви сповідаєтеся в церкві? Пряме час питання. Час від часу, так. І ви сповідаєтеся повністю, от... Потім виходжу, йде, коли згадую, ой, ще треба було щось сказати. Отак. Угу. А полегшення відчуваєте? Є як відчуття коли? Полегшення? Як коли? Угу. Да? Це залежить від священника, чи залежить від ситуації, чи від вас? Від моєї, думаю, перш за все, готовності і скільки часу, бо, знаєте, деколи я відчуваю, що це ж треба поспішати, і інші люди чекають, і то так, знаєте, може бути доволі так все стиснуто в часі. Оце ж так, це... на такому побутовому рівні виходить, так, виявляється. Так. Але я десь для себе розумію, що я це не настільки перед священником роблю, як перед Богом, і тому для мене, певно, сам факт, що це відбулося, що я змогла це зробити, і що я намагалась бути максимально щирою, то це для мене важливо. А є щось у вас таке, що ви нікому не розказували і не розкажете? Я не питаю, що про скид, чи є у вас таке, чи ні? Я не повірю, мене, якщо ви скажете, в мене є близькі люди, яким я можу одним одне розказати, другим інше. І так, якщо, напевно, покопатись, то я можу і все про себе можу розказати. Просто не всім і не, і не одній людині. Окей. Ви займаєтеся з дітками аутистами. Угу. Дуже цікаво от мені. Можливо, це не професійне питання. Угу. Я не професіонал. Наскільки трудно до них достукатися, чи можливо це взагалі? Та можливо, достукатися треба і можливо. Просто залежно від того.
Наскільки швидко звернулися, бо чим швидше, тим краще. Настільки комплексно надається допомога. Потім від рівня самого розвитку дитини, звичайно, багато що залежить. Ну і хочу сказати, що ми мусимо навчитися з ними спілкуватися і знаходити спільну мову, бо статистика така, що зростає кількість таких зростає кількість аутистів. Цікаво. А в зв'язку з чим? Ну, немає відповіді. Науковці не мають такої. Там є багато гіпотез, але чому зростає, так однозначно ще не кажуть. Там і генетика є, і, можливо, певне харчування, зміна харчування, там різні добавки, які отримує суспільство. Ну, ми всі зараз на тому, так. Є і про спосіб нашого життя гіпотеза, знаєте, от оці гаджети на кожному кроці, як ми багато часу витрачаємо на них, але мало на спілкування. Є гіпотеза про рівень тестостерону в жінок, та, і ну, тобто можна називати багато. Тобто все насправді зв'язано з фізіологією переважно, те, що ви зараз сказали. Тому що це є вроджене неврологічне захворювання, так? Ви бачили, система по-іншому розвивається, мозок по-іншому. От ви кажете, що пов'язано ще крім того з якими соціальними речами, чи ми харчуємося та далі. Чи є якась статистика, що скажімо, більш багатих країнах більш розвинуті, менше аутистів, чим у нас, чи такої немає статистики, чи таких аналізів? Дивіться, статистика справді різниця в різних країнах, але більше ми говоримо, що це залежить від особливостей діагностики і можливостей діагностики, аніж дитячої популяції на загал, аніж від того, що це є особливості культуральні, які впливають. Так? Там, ну, ми орієнтуємося все ж таки на те, що в Штатах проводяться такі дослідження педагогічні, то останні це 1 на 57 в дитячій популяції. В Штатах. Вони кажуть, що це є загалом світова тенденція, що просто, знаєте, ми не можемо так багато фінансів виділити на таку діагностику. І що вважати, що включати в цей спектр аутизму. Ось. Але так, на загал, там, якщо брати Британію, Німеччину, то дотримується десь 1% дітей може мати аутизм. А у нас? Аутизм. Приблизно? У нас менше. У нас... В зв'язку з тим, що ще немає доброго... Недообслідування, можна сказати. Так, і воно ховається під іншими розладами також, там мовленнєвими, інтелектуальними, то маємо... А взагалі можливо вивести аутиста, ну, як би це сказати, гуманно, я не знаю, ну, в нормальне... Соціалізувати повністю. Це можливо чи ні? Так, ми говоримо, що це є можливо, там, правда, дуже багато умов для того, але соціалізація справді можлива. І повна соціалізація мається на увазі. Так, фахівець все одно побачить, що є якісь особливості в цієї людини. Аутисти, скажімо, так, так. Специфіка буде, але це фахівець побачить, знаєте. Але та людина може забезпечувати себе, створювати сім'ї, бути корисною спілкуватися, для держави. Працювати, спілкуватися, і не фахівець, так. І не заміти, що у людини... Ну, може там сказати, ну, такий він особливий. Дивний, так, скажу, так. Так. Ви бачили, може, кіно, ну, відомий фільм «Людина дощу» з Дастіном Хоффманом? Так. Це ж класичний фільм. Так. Ну, от, і він же геній. Був. Так. От, і існує така версія, що аутисти – це приховані генії насправді. Що ви, як ви, що ви з цього приводу скажете, як спеціаліст? Ну, середознак, ну, я казала, що є різні аутисти, та? Тому ми пам'ятаємо, що не всі будуть такі мати, але де серед ознак ми можемо поставити галочку таку до аутизму, як савантичні здібності, савант, ніби науковець, отаке. Та? І ці і діти, і вже потім дорослі, вони мають цей нахил до якоїсь одної вузької сфери, в якій вони себе дуже добре можуть показати. Чи там математика, так як ну, у фільмі. Так, в фільмі, допустимо, так. Так. Чи вони там можуть в музиці добре розумітися, чи... Чи художник там, чи шахматист, скажімо, так. Так, який не від світу цього,
але в шахмати він... Так, тобто, але це такі от вибіркові савантичні здібності, які будуть ну, специфічні для цієї людини. Там хтось буде, якась дитина, знаєте, у 9 років вона буде все знати про мінерали, наприклад. Ну, так? Я розумію. І буде розповідати, так. Попри те, що це для її ровесників абсолютно не характерно. І крім того, вона не вміє дійсно налагодити стосунки, подружитися, запросити до себе на день народження когось. Так? Таких побутових речей немає, і ну, через те вони теж страждають. От ще один такий міф – діти індиго. Да? Це про фіолетову ауру? Ну, от почнемо з цього, що це от про фіолетову ауру, да, давайте так побудуємо питання. Це взагалі майбутня раса, чи це розлад якийсь, от просто, що потребує психологічного втручання теж? Я не знаю, хто такі діти індиго. Ви знаєте термін цей, так? Да? Ви знаєте термін, але для вас, як професіонала, ви не знаєте, хто такі діти індиго. Ну, а от ви знаєте термін, як ви собі це оцінюєте? Що це таке? Відки це взялося і що це таке? Ну, так це ж звідки пішло. Ну, власне, що я вже не пам'ятаю, хто автор тої ідеї, але що начебто бачить аура. Колір аури, і що вона є фіолетова. Ну, я ж не прихильник таких теорій, просто я глибоко не копала. Чистий але це міф, на популістичному рівні воно використовується часто шкідливо, оцей міф. Тому що замість того, щоб допомогти з якоюсь там проблемою, та, батьки можуть казати, моя дитина індиго. Індиго, не чіпайте індиго. Його. Індиго. Ага. Та, ви просто не розумієте її, ви адаптовуєтеся. Але насправді процеси соціальні такі, що має ну, і людина адаптовуватись, ну і, звичайно, суспільство теж має розуміти, бути більш гнучким до різних людей. Але до того, що просто це може бути тим міфом, який шкодить потім самій дитині. От за міф, що шкодить, це цікаво, да, тому що з другого боку це такий, знаєте, момент для маніпуляції, що да, от він індиго, ви просто не розумієте, ви до нього, от, він бачив все. Ну, але ви треба допомогу, розумієте, треба дитина допомогу. Часто така потребує допомоги, але не може сказати, то ну, я за те, що просто так, хай визнають батьки, що їхня дитина талановита, що вона вміє, може, що вона особлива, що вона цікава, що вони ну, її всі люблять. Батьки, це, кожну це, дитинку це супер, свою, це звичайно. Супер. Хай це буде, бо дитина повинна наситися з цією любов'ю, щоб потім іти по житті. Але якщо там вихователі, сусіди, бабусі, дідусі всі кажуть, ну щось не те, щось треба допомогти дитині, чогось підовчити. Жити, так, то може не варто там маскувати це тільки індиго, що це просто індиго, яка відрізняється. А може нам не зрозуміло, нам всім навколо, може не зрозуміло, що ця дитина не потребує нас, що ми для неї там так далеко, як мурашки насправді. Ну, та може, але дивіться, що таке, знаєте, соціалізація і що таке норма? Це щось середньостатистичне, ну, так, знаєте. Так. І бути... І це велика біда. І бути дуже іншим, то насправді це, дуже важко. Це важко, і це біда для тих, хто інший. Це так є, так. От давайте подальше про діток, от про освіту. Нашою освітою та й всьому світі вже більше року трухає з усіх боків. То дистанційне, то назад в школу, і так купу разів, туди-сюди. Вже рік, як діти наші вчаться через пень-колоду, тобто майже не вчаться, тому що більшість на дистанційному... Та не тільки в нас. Це ж ну, не тільки, я ж кажу, в цілому світі, так. Як ви вважаєте, які будуть наслідки для цих дітей, і психологічні, і по засвоюванню знань, оцей рік, ось який вплине? На вашу думку? Ну, я думаю так, що чим тут фактор віку буде мати значення, чим менша дитина, тим їй важче, оскільки вона не має того бази. Самоконтролю, бази, так як ви добре кажете. І, знаєте, батьки не завжди можуть бути, як ми так кажемо, префронтальна кора, знаєте, та, яка відповідає за вольові зусилля, за плани якісь там, за те, щоб сісти і все ж таки висидіти той урок. Якщо батьки не можуть проконтролювати, це проблема, так. То як дитина може? Вона сама ще не виробила цих вмінь, так? І вона не розуміє далеких цілей, що тобі буде потрібна освіта. І з цим, звичайно, є проблема. Чим старша дитина і чим в неї добре, краще сформована ця навичка навчання,
то, звичайно, легше їй буде. Так? Якщо це старшокласник, який готується до ЗНО, і він має і репетитора, то, може, він не дуже аж постраждає, так, від того, що в нього там немає очного. Але постраждає в іншому плані, в соціальному, комунікативному. Так? Тому що... Ну, чи ж теж слабенькі, пластичні, психологічно, вони ще ж слабі, все рівно, бо це ж діти. А як же ж, так. І тут, знаєте, науковці кажуть, з одного боку, добре тим, які мали булінг в школі, то вони зараз мають трохи спокою. Якщо в соцмережах їх той булінг не наздогнав, так? Але з іншого боку, брак спілкування, брак якоїсь дружніх стосунків, знаєте, бо школа чи то навчання – це ж також робота в команді, це ж також вміння презентувати себе, чути іншу людину. Цього дуже мало є зараз. Тому, і я от насправді думаю, як мають вийти ті діти. Страх потім бере, чим це загрожує. Допустимо, розвиднеться, коли ці дітки вийдуть не готові до цієї ситуації, які вони вийдуть, і як на них це все на них звалиться, і що звалиться на нас від них насправді. От. Ну, будемо бачити, що звалиться тут якось зараз не важко. Говорить між собою психологи цю ситуацію, що нас очікує, які ризики в зв'язку з цим. Ну, ми, напевно, більше так обговорюємо, що з навчанням наших студентів, по правді, знаєте, тому що хочеться те, щоб вони мали практику і щоб вони не забули, як люди виглядають, як діти виглядають, знаєте, бо то дуже обмежене коло спілкування кожен має. От, а як ці діти, та звичайно, що ми про то турбуємося, бо ми знаємо, по-перше, ну тут найбільший фактор, який зразу зараз от ми бачимо, це якщо є не зовсім благополучна сім'я, або якщо є якась конфліктна сім'я, та, то ми не можемо ніяк ту дитину захистити. І тут велика робота робилася і вчителями в школах, помічали психологи. Ну, один комп'ютер в хаті на четверо дітей різного віку, різного класу. А ще ззаді ходить батько у трусах, скажімо, коли дитина сидить перед екраном. Це ж все ж на голову звалюється. І... Так, грошей, якщо стало менше, бо роботи, відповідно, менше. Так. Всі товчуться в невеликому просторі. Треба якось ділитися це, а кожен ще, розумієте, кожен ще себе заспокоює, тож не всі стресостійкі, правильно? Ну, звичайно, заспокоює в різний спосіб. Комусь покричати, то вже легше стало, а хтось може зайве там щось випити, ну самі розумієте. Тобто тут ми не маємо доступу до тої дитини і найбільше в тому плані, напевно, є страх, що... немає можливості відволіктися від тих труднощів, які можуть бути в сімейному колі. Цей рік, це от цілий рік, який прийшов, це вже така якась невідворотна історія в зв'язку з цим. Вже будуть травмовані діти видачі? От як на вашу думку? Знову ж таки, чисто з точки зору психіатриста, чи все-таки ще не так сильно в яму зайшли, щоб вони не віджили, якщо, допустимо, дай Боже, щоб це скоріше кінчилося там, ну... Як сказав, буквально сьогодні десь прочитав, що цей Білл Гейтс сказав, що до 21-го кінця року чи до 22-го все вже розвинеться, закінчиться, що весь світ вже вакцинується і все. Якось цей, то... І от рік. Ну, ладно, ми, допустимо, переживемо. Там, я це зрозумів, ми дорослі, ми вже... А вони вийдуть на вулицю через рік. Читати не сильно навчилися, рахувати не сильно навчилися, бо не сильно проконтролюєш і так далі. Що чекає їх і нас? Дивіться, по-перше, будемо сподіватися, що ця пластичність дитячого мозку і психіки, вона нам піде на користь, та? Бо потім можна було б наздогнати, лише би було бажання. Певний захист для них якраз ця пластичність якраз так. Так, тому що справді є нові можливості, нові умови і дитина буде адаптовуватися. Тут важливо, знаєте, щоб і дорослі подали гарний приклад, як виходити, бо дорослі теж можуть ті самі чи вчителі, чи батьки не мати чітких таких уявлень, що потребує ця дитина, щоб вийти. Так? Якщо не наділити належної уваги, що дитина може переживати, що в неї може режим дня збитий бути, бо знаєте, як одна справа вдома навчатися, а друга справа бігти в школу там, на 8 чи на 8.30. Так? От якщо не надати от таких якихось підтримок в час адаптації, то тут не мати загострення. Крім того, пам'ятайте, що
Дуже часто, я не знаю, навіть наші студенти, ми скільки просимо, вмикайте відео, а то іноді приходиться розмовляти перед екраном. І а він каже, що в мене не працює відео. Так, так, так. І учні також тим грішать, так, знаєте, так, і так. Немає того візуального контакту, як його довший час немає, то як потім чи той учень, чи студент вийде і зможе на публіку говорити? Знову ж маємо ті самі соціальні тривоги, як їм допомогти з тим адаптуватися. Знаєте, мусимо бути теж такими гнучкими і дати час на відновлення тих навичок. Оцей хомскулінг, так званий, да. Освіта здатна, ну, перебуватися? Може, це буде вже наша норма, я не знаю, як це витримають вчителі, от, як витримуєте ви, викладачі, оце все? Ну, в принципі, знаєте, дистанційне навчання, навчання вдома, в принципі, це є такий запасний варіант. Поки що це як запасний варіант. І щодо нього ми маємо як плюси, так і мінуси. Бачимо. Ну так, і плюси, так. І мінуси, звичайно. Угу. Так. Якщо ми беремо більш дорослу людину, так, то для неї багато є можливостей відкривається. Давайте подивимося на маломобільні верстви населення. Вони можуть собі доступно заходити, слухати лекції, навчатися. І не тільки в Україні, а за кордоном взагалі, також. Абсолютно. Вільно користуйтеся, була б лише бажання, мотивація. Так. Правильно? Далі, зручно те, що це можна, знаєте, якимись там перервами, там турбуватися про себе, там мати довший сон, бо ми теж маємо, зазвичай, чим більше місто, тим статистика каже, що менше люди сплять, знаєте. Ну, відновлення того нормального режиму, відпочинку, сну, це теж ніби може піти на користь в тій дистанційці, так? Чи воно повністю відімре, коли ми вийдемо? Ну, деякі переваги воно дає, все ж таки може повністю забирати не варто. Може все ж таки комбінувати якось, і кожен собі заклад буде вирішувати, в який спосіб це оптимально було би для них комбінувати. Ну, але врахувати, звичайно, теж з боку того, як я викладач, так, я можу там турбуватися, чи ті матеріали, які я готую і даю студентам, чи вони не будуть поширюватися так в вільному доступі, легко, знаєте, і тоді моя праця, ну, дуже швидко буде знецінюватися, ну, бо, власне, тоді я, не, ви розумієте, так? Немає такого захисту мене як автора певних напрацювань. Так, так. Угу. Ну, але це ми живемо в такому зараз відкритому суспільстві і маємо бути готові ділитися. Просто як це зробити? Тут теж змінюється роль вчителя. Я думаю, що це вже не та людина, яка має готові знання і передає готові знання, а це такий, скоріше, знаєте, як той, хто підтримує, хто показує, ось такий можливість, а ось так, а давай спробуй. Це ментор, наставник, це фасилітатор. Так, так от. Тобто це має бути роль самого вчителя і в університеті викладача, і в середній, старшій школі, я думаю, що тут це буде актуально щось змінити і взяти з того, що нам дала дистанційка і оцей хоумскулінг. Це існує якоюсь певною мотивацією, знову ж таки, для того, для вчителя, що який має стати більшим ментором, більшим наставником, що володіти увагою, скажімо, свого учня. Угу. Це ж, мабуть, так. Я думаю, що так. Вчителі це вже всі зрозуміли, угу. Тому що як насправді їм складно, от запитайтеся будь-якого вчителя. Вони кажуть, що мені простіше урок в класі провести так, там декілька уроків, аніж провести там півгодини вчителі в дистанційці. Вчителі проклинають насправді це. Вони більше вимучуються, я це знаю точно. Так. З прямих уст, що вони це проклинають, це набагато тяжче. Готуватися це набагато тримати тяжче. Увагу, так. Стежити, що відбувається з тою дитиною, чи вона, ну, ми ж завжди коригуємо ту швидкість руху. Це набагато для вчителів, це я не знаю задоволених вчителів цим насправді, так. Да. Тому, так, тому, знаєте, тут якісь тільки окремі елементи з того підуть, і не для всіх підуть. По-перше, не для всіх вчителів, не всі готові там бути так технічно і обладнаними, і обізнаними для того, щоб пропонувати щось нове, цікаве на своїх уроках, але також і для учня, знаєте, той, чим менша та дитина, тим більше вона хоче, щоб їй помогли правильну ручку в руках тримати, осанку поправити, посміхнутися там десь, знаєте, торкнутися злегка до плеча, так, дати так, підтримки, це значить, те, що звичайно, нам все так. Необхідне. Тепло, пряме тепло, воно дуже багато значить, так, само так, собою. Так. Угу. Є такий термін, от дивіться,
нас японці в цьому випереджають, і тепер я задумаюся, що вони в цьому випередили. В Японії вже давно існує такий термін хікікоморі, він називається. Він уже, я знаю, десь років за нього вже, може, 10 насправді. Це термін, який означає людей, які відмовляються повністю від соціального життя, повністю, і часто прагнуть до крайнього ступеня соціальної самоізоляції. Я думаю, що якщо набрати хікікоморі в Гуглі, то там 100% є, це відома річ. І до крайньої соціальної самоізоляції, до самотності. Вони замикаються повністю. Внаслідок різних факторів, особистісних факторів неважливо. Але в Японії це дуже розвинуто. Це ціла не пошесть, але цілий тренд. І такі люди часто там, часто не мають роботи, живуть на соціальному утриманні, на родичів. Це така повністю добровільна соціальна ізоляція. Для того, щоб вони правильно звести до мінімуму контакти з людьми зовнішнім світом. От як ви думаєте, хомскулінг несе такі ризики для нашого суспільства? Народиться в нас, появиться в нас от хікікоморі? Я думаю, що там це добровільно. Це зрілий вибір. Так, це зрілий вибір людини. Там це не у зв'язку з пандемією, це ще було до пандемії, там ця історія є. Ну, там інша культура, інші традиції, і, знаєте, ми там теж бачимо, що окрім того високого розвитку технологічного, там і релігія маємо, інша. Так, і релігія, все, звичайно, але маємо там багато і суїцидів також. Ну, тобто тут можна по-різному на ту ситуацію дивитися. Чи є оце таке самоізоляція під час навчання школі така вимушена стимулом або підказкою для того, щоб в дорослому віці бути настільки максимально усамітненим і вибрати такий спосіб життя? Я думаю, що це однієї цієї причини недостатньо буде. Я думаю, що це може бути як сукупність різних факторів, в тому числі якісь кризові особистісні переживання, які людина там проходить. От вам доводиться мати справу з дітьми як психологу, так? Побільше такої практики за останній рік? Саме з дітьми? Так. Знаєте, з чим побільшало? Підлітки. Причому це десь так 12, 15, 16 років, десь в тому віковому періоді, який… Пубертатний період так званий, так? Так, багато мають самоушкоджуючої поведінки. Які? Самоушкоджуюча поведінка, це порізи, значить? Наприклад, на руках, на ногах, на животі. Ну, це якісь крайні прояви такі, ні? Поширено зараз. Це зараз поширюється? Доволі поширено, так. Але я не буду, бо то теж так… Багато говорити про те шкідливо на загал. Окей, так. Просто там просто це свідчить про те, що мало способів, як справлятися зі своїми переживаннями. Та? І це як один з способів. Я думаю, що навчання як дітям, що таке корисне переживання, що таке некорисне переживання, і як справлятися з некорисними переживаннями, то це є дуже важливо. Бо потім приходять отакі дезадаптивні способи. От оці не буде довго дійсно, щоб це не пошкодило говорити багато, але це, мабуть, через якусь певну неконтактність з батьками. Коли вони не можуть поділитися з кимось, вони рвуть себе як не душу, то от тіло, щоб це з цим пов'язано чи як? Ну, знаєте, то для підлітка характерно, щоб не все розказувати батькам. Та звичайно, то ми ж всі через це пройшли. Дистанція, то нормально, так? Але та, звичайно, якщо є хороші стосунки, то менше шансів, що таке буде відбуватися. Але не гарантія. Не гарантія, тому що має бути ще і з друзями добре, і якісь уявлення самого підлітка, як він хоче бачити своє життя, і чи в нього це виходить, чи не виходить. От, десь, ну, то десь то, там. Що в нього сьогодні нуртує, то це не обов'язково пов'язано, це з різним може бути абсолютно. Так, ну та ми так дуже індивідуально то все розглядаємо. А чи можна виділити симптом психічного розладу? Я питаю, як зрозуміти батькам школяра, що є ознакою психічного розладу, а що є просто, можна віднести до настрою, який з часом минеться?
Ну, я би, напевно, сказала, що якщо вас турбує різка зміна в поведінці, або там, наприклад, ви побачили якісь порізи, то не обов'язково суїцидальні думки або наміри в дитини є, але це є привід для того, щоб звернутися. Бо якщо дитина скаржиться, що вона не може спати, вночі кошмари там з'являються якісь, то теж є це привід, щоб звернутися до фахівця. Там різко падає, наприклад, успішність. Теж може бути один з факторів, да, які варто просто зрозуміти, чому так відбувається. Погіршення стосунків вдома, там, наприклад, замкнена поведінка дитини, або так, знаєте, як кажуть, відгаркується мало, хоче по-людськи, по-доброму, душевно розмовляти. Ну, ось, напевно, такі ключові. Як вести себе батькам? Є якісь загальні знаки, як вести в цьому випадку батькам з дітьми? Ну, спершу спробувати розмовляти. Теж ми кажемо, що, знаєте, батьки в нас дуже ж звикші до того, що давати вказівки і перевіряти їх виконання. Та? Як там справи з навчанням? Ти все зробив? Ти виконав там домашнє завдання, здав роботи? А я вчительку зараз перепитаю, чи все так, чи не так. Так? Десь багато такого є спілкування. Ти поїв, ти там зробив зарядку, ну не знаю, якісь такі. Цього не варто тримати в напрузі, ви маєте на увазі. Ні, ну це нормально, але крім цього має бути ще